І до новин спорту. Відомий атлет нашого краю, заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу Петро Багрій уже восьме став чемпіоном світу з гірьового спорту. Подробиці знає Ірина Демчук. Наш земляк Петро Багрій народився на Збаращині. Нині він срібний призер чемпіонату України та бронзовий призер чемпіонату світу. Рекордсмен України, восьмиразовий чемпіон світу серед ветеранів. У свій віковій категорії на чемпіонаті світу з гирьового спорту, який відбувся у словенському місті Сельгії, Петро Багрій вкотре став найсильнішим на планеті серед ветеранів-спортсменів. Я показав абсолютно кращий результат серед ветеранів, тому що ветерани від 40 до 60 років піднімають гирі 24, після 60 вже піднімаю 16. Я так, щоб себе трошки стимулювати, щоб якось займатися, тому що конкуренти, деякі ті, що були, я раніше виступав, зараз вони або переходять іншу дехто категорію, тому що люди різні завдання ставлять, хтось хоче виграти, хтось поборотися, я ставлю ціль поборотися. Виступав Петро Багрій у програмі двоборства. Його результат у поштовху двох гирь у 24 кілограми 130 разів. Загалом набрав 342 бали. В цьому році я вже виграв два чемпіонати світу. Один був у Угорщині по довгому циклу, це весною, і от осінню в Словенії в двоборстві. Там я штовхнув 24-ки, небагато, немало, 130 підйомів зробив і 212 вирвав. На кожну руку там ривок одної гирі. І було достатньо для того, щоб і виграти, і найкращий результат показати.